З перших днів активної фази війни робота медиків та працівників сфери охорони здоров'я набула такого ж стратегічного значення для перемоги, як і робота військових. Їм довелося рятувати людські життя під обстрілами, в бомбосховищах з величезними особистими ризиками. Навіть незважаючи на величезні втрати, як майна, обладнання, так і життя і здоров'я медиків, наша медична сфера гідно витримує такий жорсткий удар. Сьогодні у світі. Відзначають Міжнародний день медичної сестри. Представники цієї професії відіграють життєво важливу роль у всіх медичних установах, несучи відповідальність за благополуччя, безпеку і одужання пацієнтів. Під час війни на їхні плечі лягла турбота й опіка за пацієнтів, яка полягає не лише у медичному догляді, а й в забезпеченні евакуації поранених, надання їм невідкладної допомоги, організації для хворих харчування. Без медичних сестер та братів лікарняний процес неможливий. Тож від усього серця хочу привітати вас, шановні медсести та медбрати, із професійним святом. Бажаю стійкості, витривалості у наших складних сьогоднішніх обставинах і, попри все, більш радісних приводів і митей. Щиро дякую за той неоціненний вклад, який ви робите для наближення нашої спільної перемоги. Сьогодні я хотіла б також відзначити злагоджену роботу з медичної евакуації. МОЗ разом з Міноборони напрацьовані спільні маршрути пацієнтів, що дозволяють оперативно розгортати госпіталі там, де це необхідно, якісно забезпечувати медичну допомогу постраждалих в зоні бойових дій. Якщо до лютого тривали дискусії, яким чином мають взаємодіяти швидкі з різних областей, чи можуть забирати пацієнтів не зі своїх територій, то сьогодні таке питання вирішене. Налагоджена, системна, узгоджена і ефективна робота екстрених служб, які всіма доступними способами підхоплюють пацієнтів та евакуюють їх для надання повноцінного лікування з однієї області в іншу. Причому маршрути визначаються оперативно і без будь-якої бюрократії. Активно розгортається медична евакуація пацієнтів за кордон, розроблені маршрути і процедури для вивезення за кордон на лікування поранених військових. Також схвалені відповідні критерії скерування за межі нашої держави для цивільних. Зокрема, на таке лікування скеровують постраждалих внаслідок російської агресії з травмами, опиками, а також дорослих пацієнтів з онкозахворюваннями, якщо в Україні не можуть забезпечити відповідне лікування яким є алгоритм відправки людей за кордон? Можна звернутися до лікуючого лікаря, який у випадку співпадіння за критеріями відправки звертається до Департаменту охорони здоров'я із медичною документацією пацієнта. А ті, в свою чергу, передають документи до МОЗ. МОЗ їх верифікує та вносить до системи попередження та екстреного реагування Єврокомісії. До речі, це вперше система, яка була призначена для обміну загальними повідомленнями між європейськими країнами, пристосовано до потреб України і надано доступ до неї країні, яка не є членом Європейського союзу. В цю систему МОЗ розміщує інформацію про пацієнтів, яку бачать європейські клініки, і зголошується забирати їх до себе на лікування. Крім України, інформацію про лікування українців вносять Польща, Молдова, Словаччина, коли самостійно не можуть впоратися із лікуванням тих українців, які до них виїхали. Таким чином, заявок на лікування поступило вже 466. 272 людини вже лікуються, а 114 в процесі відправки на лікування. Найбільше на лікування пацієнтів до себе взяли Іспанія, Німеччина. Та Італія. ВОЗ також надає допомогу в координації вивозу пацієнтів за кордон. Також за ініціативи і підтримки першої леді Олени Зеленської розпочато евакуацію усіх дітей з онкозахворюваннями. Усі діти, які захворіли чи мають рецидив хвороби, скеровуються до Західноукраїнського онкологічного центру. Потім їх перевозять до спеціального хабу у Польщі. Які розгорнула міжнародна клініка Сенджут, звідки їх вже забирають на лікування міжнародні клініки? Ми маємо безпрецедентну швидку допомогу міжнародних партнерів. Вже вивезено на лікування 516 дітей. Стаємо сильнішими. Слава Україні!